На цьому тижні почав діяти другий пакет санкцій США проти Москви. Формальна підстава – отруєння російськими спецслужбами колишнього шпигуна Скрипаля в британському Солсбері. Але головний мотив – Вашингтон систематично тисне на Кремль, щоб той дотримувався міжнародного права. Втім, Дональд Трамп зробив все, щоб пом'якшити нинішні обмеження проти Росії. Чому голова Білого дому настільки дружній до Путіна, розбиралася Наталя Луценко. Нові санкції проти Росії лише на папері виглядають суворо. Офіційно Вашингтон заборонив американським банкам надавати валютні кредити російському уряду. Також адміністрація США закликала Світовий банк і МВФ не надавати Москві кредитування. Насправді ж Кремль десятиліттями не просить допомоги в цих організацій. А от для російських банків санкції болючі, але не смертельні. Аби не симпатія Трампа до Путіна, санкції могли б ще більше вдарити по Росії. Поки що ж вводяться лише компромісні обмеження, щоб вгамувати настрої у Конгресі. Здесь это просто такой символический шаг. Для Трампа это ты сдерживаешь сильные санкции, вводишь по чуть-чуть, говоришь, ну я вот я же применяю к ним санкции, я же жесткий мужик, да? Но вот не применяет основные, те, которые важные. У Білий дім принесли жорсткіші санкції, але їх президент США поклав під сукно. Дональд Трамп може пригальмувати обмеження, але не зупинити їх. Адже покарання для Москви розробляють фахівці міністерств і підтримують законодавці. І цим заважають спробам очільника Білого дому полегшити Путіну життя. Тим самим повернути російського лідера за стіл переговорів світових лідерів Великої Сімки. Очільника Білого дому не надто хвилюють політичні наслідки таких дій. І те, що за свої злочини Путін так і не відповів ні перед Україною, ні перед світом. І Росія може одержати таку дипломатическую победу, как, допустим, это произошло с Советом Европы, когда Россию вернули в состав парламентской ассамблеи. Санкции ввести достаточно легко, отменить их очень сложно. Маховик запущен, маховик бюрократии. Несмотря на то, что они, может быть, не столь кусучие, но и сам их факт останется. Поки що дружні пориви Трампа до Кремля та його очільника стримує Конгрес, який так чи інакше тримає оборону західних цінностей і намагається протистояти авторитарним замашкам голови Білого дому. Утім, не раз західні журналісти та експерти підкреслюють, Дональд Трамп грає більшу роль в американській політиці, ніж того хотів би Капітолій. Це турбує конгресменів, а Трамп просто хоче діяти самостійно і не чути відмов. В цьому і криється його така симпатія до різноманітних авторитарних особистостей. Він хотів би приймати рішення без цих обмежень. Тому, в принципі, не дивно, що у нього така от роздратування, коли йому заважають. Сенату і Палаті представників поки не вдається скерувати політику Трампа на стримування агресії Росії. Але точно законодавці не дадуть перетворити зовнішню політику президента на дружню до Кремля. Наталя Луценко, Олександр Пономарьов, «Факти ICTV».